Христос народився! Славімо Його! В ефірі телеканалу «Буковина» прогноз погоди на понеділок, 8 січня. Отже, на території Буковини 8 січня мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме близько 0-5 градусів тепла, а вдень коливатиметься від 1 до 6 градусів вище нуля. У Чернівцях 8 січня мінлива хмарність, опадів не буде. Температура повітря вночі становитиме близько 0-4 градуси тепла, а вдень коливатиметься від 2 до 6 градусів із позначкою плюс. За спостереженнями синоптиків, цього дня максимальна температура повітря була у 1948 році плюс 15, а мінімальна у 1947 мінус 24. Час сходу сонця 8 січня 8 година 5 хвилин, а заходу 16:40. Тривалість світлового дня 8 годин 35 хвилин. Це була вся інформація про погоду, надана Чернівецьким гідрометеоцентром. Не перемикайте, далі рубрика «Цей день». Восьмого січня – Собор Пресвятої Богородиці, святки. Іменинниками є чоловіки, котрих звуть Юхим і Костянтин. Цього дня народився Василь Симоненко, український поет, журналіст, правозахисник. А ще 8 січня – День метро. Вже за мить на вас чекають поради від астрологів у рубриці «Календар за місяцем». Восьме січня – 22-й день у календарі за місяцем. У цей період слід зберігати спокій і душевну рівновагу. Не варто розпочинати нові справи, краще будуйте плани на майбутнє. Зростає ймовірність піддатися негативному впливу, тож нові знайомства не бажані. А от прогулянки на свіжому повітрі будуть корисними для здоров'я та покращать настрій. Присвятіть свій час і увагу коханій людині, подаруйте їй позитивні емоції та тепло свого серця. Ось, власне, і все на цю годину. А ми зустрінемось на телеканалі «Буковина». Нехай вам щастить!